Вітаю вас! Це «Твій дім» – програма про тих, хто вирішив навести лад у своїх будинках. Дивіться у цьому випуску. Будинки, яким загрожувало відключення від усіх комунальних послуг. ОСББ, якому не хотіли давати гроші. Міста, в яких влада стимулює відмову від послуг ЖЕКів. Сьогодні поговоримо про те, як складаються відносини ОСББ з місцевою владою. За моєю спиною будинок, який одним з перших скористався Київською міською програмою підтримки ОСББ 70/30. Було це ще у 2015 році. За цей час багатоповерхівка повністю перевтілилася. Зараз вона виглядає так, а раніше було ось так. Роботи з утеплення фасаду розтяглись на 3 роки, оскільки зробити все одразу було дорого. Також тут повністю модернізувала система опалення. Кожного року ОСББ брала участь у міських програмах підтримки об'єднань співвласників. Де вдалося знайти кошти на перевтілення будинку, розповімо далі у нашій програмі. А зараз покажемо, чи є шанс на проведення капітальних ремонтів в багатоповерхівках, в селах та невеликих містах. Село Калинівка, Київська область. 2 будинки на 56 квартир. Мешкають тут колишні працівники молокозаводу, який в 2003 році збанкрутував. Коли ще ми працювали на заводі, директор, яка була, вона сказала, ось побачите, завод як закриють, то будете свої горшки носити у ліс. А я кажу, до чого ми будемо свої горшки? Буде вам кодра номер 2. І ці слова мені так закарбувалися. Всі комунікації у цих будинках були від заводу. Після банкрутства виникли проблеми з усіма комунальними послугами. Ініціативна група мешканців 4 місяці ходила по всіх інстанціях і домоглась свого. Для будинків поставили окремий трансформатор. Всім квартирам дозволили перейти на індивідуальне опалення. За свої кошти вирішили питання з водою. Закупили обладнання, як кажуть, пробурили свердловину і 1 грудня запустили воду. Це так настільки було для нас дуже важливо, що і вода, і тепло, і ми не зимували без холоду, в холоді, так як інші такі наші похожі, як кажуть, сценарії в країні. Щоб утримувати свої будинки, створили ОСББ. На розв'язанні базових проблем вирішили не зупинятись. Налагодили сортування сміття, адже вивезення розподілених відходів коштує дешевше. У дворі будинку є навіть спортзал для мешканців. Також тут скористались місцевою, точніше сільською, програмою підтримки ОСББ. По програмі співфінансування нам зробили вікна у під'їзді будинків. Нам виділили 39 тисяч, ми їх наших 10%, а то селищна рада. Всі під'їзди ми зробили металопластикові вікна. Власники квартир у цих будинках тепер мріють утеплити фасад. Однак такі вартісні роботи потребують співфінансування від області та держави. А це інший будинок у Київській області в місті Українка. Тут першими скористалися обласною програмою підтримки ОСББ. Щоб навести лад із системою опалення, тут вирішили скористатись кількома програмами підтримки об'єднань співвласників. Була в нас така і переписка з міською радою. Не хотіли давати кошти, дуже не хотіли. Але все ж таки виділили. Паралельно ми оформлювали теплий кредит. Врешті цьому ОСББ вдалося отримати на ремонт системи опалення 920 тисяч гривень від міста. Ще 1 мільйон тут взяли у кредит, за яким отримали компенсацію з державного та обласного бюджетів. Власникам квартир залишилось виплатити 280 тисяч гривень. Ми зекономили порівняно з попереднім періодом 548 гікакалорій. Наша гікакалорія недорога, тому це в коштах це 414 тисяч 700 гривень. Уже в січні місяці це все вже окупилося для мешканців. Чортків, Тернопільська область. Вже 4 роки власники квартир самі займаються утриманням свого будинку. За цей час навчились ефективно розпоряджатись своїми грошима. Ми встановили у травні місяці домофони, була така необхідність. Де ми взяли гроші? Ми здали каналізаційні труби, за них отримали 11 тисяч.
І 11 тисяч ми взяли за рахунок внесків. Каналізаційні, так само як і труби системи водопостачання, поміняли за власні кошти. Для проведення більш вартісних робіт тут користуються програмами підтримки ОСББ. Минулого року взяли теплий кредит на заміну вікон та дверей. Обійшлося 204 тисячі, то нам повернули через теплий кредит, держава нам повернула 102 тисячі, 102 тисячі нам повернула міська рада. Фактично, якщо розібратися, нам обійшлося безплатно. На сьогоднішній день Чорткові діє дві програми фінансової підтримки ОСББ – на проведення капітальних ремонтів та впровадження енергоефективних заходів. Люди до сьогодні говорять нам, що ми багато років платимо платіжки, там ЖЕК, комунальні підприємства. Вони ж не розуміють, що в тому тарифі немає ніяких капітальних покращень. І тому ми прийняли рішення про створення програми підтримки ОСББ. Ми повинні зробити так, щоб найближчих там 10 років, наша стратегія, в Чорткові були сформовані всі ОСББ у кожному багатоквартирному будинку. А ми повертаємося до київського будинку, який протягом 4 років зміг провести повну термомодернізацію. На його прикладі можна побачити, які існують види місцевих програм підтримки ОСББ. У 2015 році тут скористалися програмою співфінансування 70 на 30. Більшу частину від вартості робіт оплатило місто, решту – власники квартир. У 2016-му тут знову скористалися програмою 70 на 30. Тільки на свою частину ОСББ взяло ще теплий кредит, за яким отримало компенсацію з державного та міського бюджетів. За таким же алгоритмом діяли і в 2018 році. Також тут провели ремонт електричної мережі вже за програмою капітальних ремонтів 70 на 30. Чому це раптом місцева влада почала виділяти кошти на підтримку ОСББ? Та в яких випадках можна розраховувати на таку підтримку? Відповіді у наступному сюжеті. Цей будинок у Вінниці стояв недобудованим 7 років. Коли ж врешті його ввели в експлуатацію, проблемою стали численні недоробки. Це вхід в під'їзд, це от старий. Це от ми прийняли дом в такому стані від застройщика. Це вхід в підвал, от це от в перший під'їзд. В 2012-му тут створили ОСББ і своїми силами почали доводити до ладу будинок. Роботи вистачало і в підвалах, і у дворі, і по фасаду. Зробили енергоаудит, і я побачила свій дім. Перше, з чого ми почали в цьому домі, це з фундаменту. У нас окна, ну не всі горіли окна, горіли батареї під окнами, були красного цвіту, а дім як будто стояв на костре. Він просто був не утеплен фундамент, і ми зразу утеплили фундамент. Це перше, що ми зробили. Потім ми почали кришу. Всі ці заходи оплатили власники квартир. Однак утеплення фасаду за свої гроші зробити було нереально. Щоб провести ці роботи, ОСББ взяло участь у міській програмі в 2017 році. При загальній вартості проєкту у 1,5 мільйона власники квартир заплатили 400 тисяч гривень. Зараз у Вінниці діє кілька програм для ОСББ. Після створення ОСББ громадянам забезпечується отримання першого капітального ремонту за кошти міського бюджету. І ще є можливість відшкодування за рахунок міського бюджету коштів, витрачених на енергоефективні заходи. Це до 30%. Загалом у Вінниці створено 628 ОСББ. Це 31% від всього житлового фонду. Ніжин. Тут ОСББ створено в 21% багатоквартирних будинків. В місті також діє дві програми для об'єднань співвласників. Компенсація 10% тіла теплого кредиту та програма співфінансування капітальних ремонтів. Найкраща ситуація, коли мешканці будинку несуть спільну відповідальність і прийняття спільних рішень. І стан саме комунікації загальнобудинкових – це їхня спільна відповідальність. Ті будинки, де мешканці усвідомлюються, де є актив, який хоче і може працювати, там ми маємо прекрасний результат. Ну, інші будинки навпаки. Вони чекають. А це один з будинків, які показали результат. Тут всього 16 квартир. ОСББ створили в 2002 році.
оскільки ЖЕК обслуговувати будинок не захотів. Ми господарським способом будували. Там щось недороблено, там щось інше. Треба було робити щось із опаленням. Якщо в цих квартирах було 20-22, то там було б 16-18. У 2013 році в будинку перейшли на індивідуальне опалення. А в 2016-му утеплили стіни, цоколь та навіть горище. Економія значна. Якщо ми до утеплення, я особисто використовував близько 1000 кубів газу, то зараз 400-500. А це невеликий будинок у Рівному 59-го року. Власники квартир тут також суттєво економлять на опаленні завдяки утепленому фасаду. Роботи коштували 249 тисяч гривень. Для будинку на 8 квартир – непідйомна сума. 20% платила громада, а 80% платило місто. Це також була трошки, як би так мовити, непосильна сума для деяких громадян. Дехто позичав гроші, дехто закладав. Але з часом ми викрапись зробили це. На сьогоднішній день в Рівному діє три програми підтримки ОСББ. Співфінансування енергоефективних заходів та капітальних ремонтів, а також додаткова компенсація теплих кредитів від міста. Рівне займає перше місце в Україні за кількістю виданих теплих кредитів. А ОСББ створені майже у половині будинків. Я ходив по дворах, умовляв, то от зараз 40-50 мільйонів нам не вистачає в рік. Це тільки міської підтримки. Тобто динаміка стрімко вверх іде. Люди війшли в смак, один одному передають, збільшилась кількість ОСББ. Ми не зможемо навести порядок в державі, якщо не навчимося домовлятися і наводити порядок в будинку. А ми повертаємося до київського будинку, де провели повну термомодернізацію завдяки участі у державних та міських програмах. Зараз я знаходжуся на горищі. Тут раніше був технічний поверх, а тепер спортивний зал. Після того, як в будинку було наведено лад з інженерними мережами та утеплено фасад, мешканці не зупинились і зробили свій дім ще комфортнішим. За власні кошти перетворили технічний поверх у спортзал для себе. Як бачимо, якщо співвласникам вдалося реалізувати кілька проєктів з модернізації свого будинку, то далі їх вже просто не зупинити. Це була програма «Твій дім». Ми розповідаємо історію людей, які навели лад у своїх будинках. Успіхів!